Друзі, привіт! Хочу вам показати круте ось таке платтячко для дівчинки від бренду Matalan з популярним брендом Minimax. Воно дуже круто та стильно виглядає, ніжний рожевий колір і також це м'який, якісний трикотаж, адже в складі 68% бавовни. Платтячко для такого кежуал стилю – це як довгий такий подовжний свитшотик. На ручках маємо надписи з блузи з кітками, їнтові комфортні рукавчики з манжетиками і кінець виробу також. Виріз горловини у нас прикрашено ось такими невеличкими рюшами, а ззаду, для зручності при одяганні, маємо два акуратних ручки. Ось так це виглядає, і всередині лягає сумка лісова майка. Дуже м'яка та приємна на дотик. Воно теплесенько, дуже комфортне, стильне. Воно підійде для щоденних прогулянок. Ви можете його придбати на нашому сайті I Love Mommy Kukiwa. А ми бажаємо вам вдалого шопінгу!